хліба солі на столі немає, зате в мене в студії Єгор Чернєв, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, і, що важливо, голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО. Єгоре, вітаю. Добрий день. НАТО у нас не сходить з порядку денного, а вчора тим більше в Осло було засідання міністрів закордонних справ країн НАТО, де знову говорили про Україну. Вчора в Молдові, до речі, недалеко від українського кордону, відбувалося засідання європейської спільноти. Такий неформальний саміт, який вдруге вже проводиться. Тобто 50 лідерів країн приїжджають з усієї Європи, не обов'язково ЄС, і обговорюють. Президент Володимир Зеленський теж там був, теж згадували про НАТО. І от хотів поговорити з Єгором, як з людиною, яка тримає на контролі наші натівські перспективи. Що зараз відбувається? Ми чекаємо у липні вільнюський саміт НАТО, на якому, ми сподіваємося, буде Україні щось запропоновано. Але що запропоновано, це залишається поки що таємницею. Це таємниця, тому що не визначено, чи таємниця, тому що поки що не кажуть, але вже знають, що? Наскільки мені відомо з того, що зараз відбувається в кулуарах, скажімо так, штаб-квартири НАТО, немає поки що формулювання, фінального формулювання для комюніке саміту щодо України. Тому що немає погодженої єдиної позиції щодо того, що потрібно запропонувати Україні на цьому саміті. Наші партнери чітко розуміють, і ми це про це неодноразово говорили на всіх рівнях, що нас не влаштовує більше open door policy, політика відкритих дверей, і все. Ці двері мають все ж таки бути вже не те, що розкриті, розпахнуті. Ми маємо війти в ці двері з якоюсь дорожньою картою. Тому ми наголошуємо на тому, що Україна хоче бачити конкретні кроки інтеграції України в НАТО. Так, ми розуміємо, що до закінчення цієї війни, до нашої перемоги, ми не станемо членами НАТО. Але ж ми маємо стати членами НАТО одразу, ну, якомога швидше після нашої перемоги, тому що ми розуміємо, що це таке вікно можливостей, яке ми маємо використати, поки Російська Федерація знову не накопичила сили, знову там не почала якоїсь агресії проти нас. Наші партнери це розуміють. Наші партнери розуміють, що не має бути сірих зон більше. Має бути єдиний блок, що Україна може посилити і посилить блок НАТО всередини і оцей східний фланг. Тому зараз йдуть формулювання, саме робота над формулюванням. Чи це буде запрошення з якоюсь відстрочкою, чи це буде конкретна мапа, дорожня мапа, як ми маємо рухатися, я думаю, що там точно буде оголошено про новий пакет допомоги, я думаю, що там точно буде оголошено про перетворення комісії НАТО в Раду НАТО, що дає нам більше інституціональних можливостей, тобто, тому що комісія – це такий верхньорівневий орган. Рада має вже під собою підрозділи, відділи, які займаються саме інтеграційними процесами, технічними, щоб ми до закінчення війни максимально технічно інтегрувалися і залишилося виключно політичне рішення наших 31 країни-партнер. Я трошки ретроспективу зроблю зараз, з вашого дозволу. У квітні в ефірі у мене Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської, євроатлантичної інтеграції, підтвердила, що президент не буде їхати на саміт у Вільнюсі, якщо там не буде чітко запропоновано подальший шлях наш до членства в НАТО, якщо там не буде якоїсь конкретики. Уже після цього Єнс Столтенберг, коли запрошував Володимира Зеленського на цей саміт, він сказав, ну це ми знаємо зі слів Єнса Столтенберга, генсека НАТО, що Володимир Зеленський запрошення прийняв. Якщо прийняв, це, я так розумію, погодився поїхати. А раз погодився поїхати, значить якась конкретика вже попередньо була домовлена. Чи ми зараз далі залишаємося на цій позиції, що ми беремо участь на рівні президента, тільки якщо є чітка конкретика нашої участі і членства в НАТО? Я думаю, що це такі взаємозалежні речі. Подаючи сигнал, що він готовий їхати, він тим самим провокує чи підштовхує наших партнерів, що там має бути рішення, за яке їм, перш за все, не буде соромно дивитися в очі президенту, коли він там буде. І вчора, до речі, на цьому саміті 46 країн, він якраз таки дуже чітко сформулював, що Україна очікує на запрошення
НАТО, до НАТО. І я думаю, що якщо такого не буде, ми ж будемо розуміти, я думаю, що, ну, як мені казали наші партнери, що десь за 2 тижні вже буде позиція сформована. За 2 тижні, я думаю, що буде розуміти президент, чи влаштовує нас ця позиція, чи не влаштовує. Якщо не влаштовує, я думаю, що він туди не поїде. Якщо влаштовує, то ми побачимо президента на саміті. Є ще один варіант, який можна обговорювати на Вільнюському саміті – гарантії безпеки. Мова йде про те, що поки ми не є членом НАТО, а НАТО сказало, що ми не станемо повноправними членами до перемоги в цій війні, до якогось завершення війни, хоча сам контекст, що вважати завершенням війни, іще відкритий для обговорення. Але поки ми не завершимо війну, ми не будемо членами НАТО. Українська сторона пропонує, дайте нам гарантії безпеки. Нехай країни-члени НАТО щось підпишуть, якийсь документ, який буде міцніший, ніж Будапештський меморандум, але гарантуватиме нам щось. Це може обговорюватися на Вільнюському саміті? Тут, до речі, 2 цікавих моменти. Що вважати закінченням війни? І чи прив'язувати взагалі якось формулювання, наприклад, в цьому фінальному комюніке саміту до закінчення війни? Я коли розмовляв з нашими колегами з Конгресу Сполучених Штатів, вони кажуть, що вони не хочуть давати формулювання, що Україна стане членом НАТО після закінчення війни. Тому що таким чином вони визнають, що це залежить від Російської Федерації. Що, умовно кажучи, право вето зараз в нас на боці Російської Федерації, яка розпочала цю війну, а значить, вона може контролювати, коли Україна стане... Тобто, поки Росія не визнає, що війна закінчиться, НАТО умиває руки. Ні, так виходить. Тут вони якраз таки не хочуть давати такий пас Російської Федерації, що від неї залежить, чи буде Україна в НАТО, чи не буде, тому що вона розпочала цю війну. А це означає, що це таке умовне право вето, яке не визнають наші країни-партнери, тому вони не прив'язуються до закінчення війни. Щодо гарантій безпеки. Я думаю, що це буде другим основним питанням, яке буде розглядатися, і воно вже розглядається не тільки у форматі НАТО, але й на таких майданчиках, як вчора у Молдавії. У нас є бачення, яким може бути такі гарантії НАТО? Гарантії не НАТО, а гарантії до нашого членства в НАТО. Вони були закріплені або запропоновані в Kyiv Security Compact, у цьому продукту групи роботи Єрмака Расмусена. Ми розуміємо, ми виходили з того, що на сьогоднішній день є в світі і що реально отримати для України. Тому що, в принципі, гарантії безпеки є досить різні, різнорівневі. Від гарантії безпеки Тайваню чи там Південній Кореї, у випадку з Тайванем, вони не розголошені, до речі, їх немає в публічному доступі, але є гарантії безпеки, в тому числі і вступу у війну там 6-го флоту Тихоокеанського Сполучених Штатів у випадку нападу на Тайвань. Є формат Ізраїлю, там, де даються гарантії виключно фінансові, тобто кожного року на 3 мільярди доларів закладено бюджету в Сполучених Штатів для фінансування армії Ізраїлю. Ми пропонуємо щось на кшталт того, що ви надаєте нам озброєння, ви накладаєте санкції, і ви надаєте пряме фінансування, в тому числі і для нашого ВПК, для того, щоб ми не тільки від вас отримували озброєння, але і виробляли своє. Ось це поки що той формат, який обговорюється по гарантії безпеки з нашими партнерами. Він може бути двостороннім, він може бути багатостороннім, якщо партнер може сам обрати, в якому напрямку він готовий з нами працювати. Повертаючись до першого вашого зауваження, це хороше зауваження, що ми не чекаємо там остаточно завершення війни, поки його не визнає Росія. Це дуже розумно. Але чи є у нас концепт завершення війни, після якого ми кажемо все, от тепер ми готові вступати в НАТО? Я трошки детальніше поясню, тому що припустімо, що за час контрнаступу ми не відвоюємо всі наші території до кордонів 91-го року. Але в якийсь момент активна фаза може зупинитися. Ну, це теоретично. Що тоді відбувається? Ми йдемо шляхом Німеччини, яка була розділена, і західна частина була членом НАТО. Хоча формально Німеччина претендувала і на східну частину. Але це не завадило їй бути розділеною, бути окупованою частиною Радянського Союзу, Східна Німеччина, а Західна була членом НАТО. Чи ми тоді, чи НАТО буде наполягати на повному звільненні кордонів і виходу на все-таки 91-й рік?
Тут також дуже цікаво, тому що наша позиція залишається незмінною. Ми йдемо за планом, за формулою миру президента Зеленського, в яким першим пунктом є звільнення всіх територій і контроль над всією територією України в кордонах 91-го року. Але я все більше чую від наших партнерів, зокрема там на парламентській асамблеї НАТО, і британці, що мене здивувало, і німці, і деякі інші країни, знаєте, так, закидують такий пробний шар. А як ми відреагуємо на ось таку модель, про яку ви кажете? Ну, от я теж чую це, тому питаю. У нас є реакція. Я намагаюся зрозуміти, звідки дме вітер, тому що ми такої позиції не пропонували і не пропонуємо. Для нас важливо звільнити всі території. Ми не відмовляємося від територій і ми не змінюємо наш план щодо деокупації. За цим контрнаступом, який може не звільнити всі території, буде інший. Тому ось ця пропозиція з одного боку для нас дивна, з іншого боку, це вже пошук якогось конструктиву з боку НАТО. Тобто вони розуміють, що Україна в НАТО буде. Можливо, вони розглядають зараз питання спочатку тієї частини, яка підконтрольна Україні, а потім після звільнення, після розвалу Російської Федерації, після будь-яких там інших катаклізмів, коли повернеться інша територія, вона також стане частиною НАТО. Це їхнє бачення, це їхня пропозиція, це їхня дискусія. Ми в цю дискусію не граємося. У нас є позиція, що Україна має бути в кордонах 91-го року вся в НАТО. Але дійсно така історія є. Тобто дійсно такі пропозиції, просто запити. Ну, ідея. Да. Десь вона так є, тому ми повинні на неї реагувати, і наша позиція чітка. Ми все одно вийдемо на кордони 91-го року, ми все одно будемо членами НАТО, тому що тільки членство в НАТО гарантує нас від повторення цієї війни і повторного нападу Росії. Абсолютно вірно, і це розуміємо і ми, і наші партнери. От приємно, що у нас таке взаєморозуміння з партнерами в цьому питанні. Дякую, Єгоре, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Єгор Чернєв, народний депутат України і заступник голови парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, був гостем розмовної студії.